Всі готові? Тоді починаємо. Мене звуть Світлана, я з Києва. Я ніколи не думала, що побачу війну на власні очі. Це зйомки сьомої серії «Свідків війни». Свою історію розповідає 64-річна переселенка з Києва Світлана Голікова. Жінка розповідає, до Тернополя її сім'ї вдалося переїхати 2 місяці тому. Я тут десь більше місяцю, я ще прокидалася від того, що я чула вибухи. На Ютуб Жанна та Ігор опублікували 4 ролики. Дівчина розповідає, найскладнішими для неї видалися зйомки з жителькою Бучі. Тоді історія, в мене весь період зйомки бігали мурахи шкірою. Вона тут сиділа 2 тижні взагалі в підвалі, не виходила взагалі. Тобто вони жили тільки на тих закрутках, які там були в них. Тобто їжі теж не було. Також розповідала про свого сина, був його день народження, і вони не мали навіть де взяти подарунок чи торт. Вони просто не знайшли якусь коробочку з брауні з сухою сумішю і зробили торт. Вона розповідала, що він вийшов з будинку, хотів прийти до своїх друзів. Це було через дорогу, і він більше не повернувся. Ідея проєкту в пари виникла на початку повномасштабної війни, розповідає Жанна. Дівчина навчається на факультеті журналістики і отримала завдання – зробити проєкт, пов'язаний із подіями в Україні. Героїв для роликів шукали в університеті. Там, каже Жанна, переселенці плетуть маскувальні сітки. Відразу було зрозуміло, що розмова буде дуже важкою, тому що такі події, війна, люди втрачали своє житло. Тому було важко, дуже багато героїв, які плакали, і в самої не верталися сльози від таких історій. Героїня проєкту Світлана Голікова розповідає, погодилася на участь у зйомках одразу. Каже, важливо показувати такі історії. Я коли приїхала в Тернопіль, я зрозуміла, що люди того не відчували, і слава Богу, що вони того не відчували, але вони не зовсім можуть, не завжди можуть зрозуміти. А коли вже починаєш спілкуватися і розказувати, люди чують, і про це треба знати. Після зйомок Ігор Чорняк відправляється до студії монтажу. На роботу над одним роликом витрачає півдня. Фотографії нам надають або ж самі спікери, або ми шукаємо по їхньому місцю проживання. Якщо людина з Києва, то шукаємо ті фотографії за той період з Києва також в вільному доступі. Хоч ці історії і схожі, одна на іншу, як може здатися, але вони все одно залишаються унікальними. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.